Вот он. Парижик, Парижик. Ну, іди сюди. Ну, тю-тю-тю-тю. Пан Ігор вперше за 6 місяців приїхав до своїх коней. Перед окупацією села Рубці вивезти тварин він просто не встиг. Росіяни наступали дуже швидко. З 23 спортивних скакунів вижили лише 6. Та й ті поранені уламками. Наверное, там метал, вот он. Вот он, видите, болит ей как. Сразу, вот он, дергается, боится. Чоловік каже, більшість елітних коней росіяни банально забили на м'ясо, деякі загинули під час обстрілів. Тепер, уявляючи жахіття, яке пережили його тварини, Ігор картає себе за те, що поїхав з села. Я вимушений був уїхати, господарство все практично розбили, у нас всю техніку розграбили, дома, а я для них був як враг. Націоналізм, там, допомагав, способствував, ну, так от. Тікаючи з лиманського напрямку, росіяни залишили по собі суцільну руїну. Дорогою до Лиману всі села буквально стерті з лиця землі. Втікаючи, вони прикривалися щільним вогнем артилерії. Купи покинутого військового спорядження, заміновані узбіччя та десятки трупів – це все, що по собі залишили визволителі. Трупний сморід супроводжує нас всю дорогу. Тіла росіян поступово прибирають криміналісти. Але це вже не так і просто зробити. Під час відступу московити мінували все, навіть тіла своїх загиблих. Роботи в українських саперів тепер багато. Ми чистимо для криміналістів. Нам зробити проходи і все. Ну а трупи, тіла можуть бути заміновані? Звісно. Метр за метром сапери ДСНС розчищають дороги та узбіччя. Все, що не можна розмінувати, підривають на місці. Втримати лиманський напрям росіяни не могли фізично. Вони вважали, що прийшли сюди назавжди. Тому за понад 6 місяців окупації не спромоглись побудувати навіть елементарну лінію оборони. Визволяти ж російськомовне населення України окупанти йшли з російсько-українським словником та благословінням московського патріархату. Переходяще від сряща і біса полуденного паде від страни твоєї тисяча. Це військова молитва, да, їхня. Так само з вірою в Бога ординці забирали у місцевих жителів транспорт, майно та навіть виселяли з хат. Сліди їхньої присутності ледь не на кожному кроці. Ну, здається, тут не варто пояснювати, що це за річ. І от подібні експонати бійці 2-ї армії світу залишали скрізь по всіх хатах, в яких вони жили. Те, що вдалося пережити окупацію, пан Леонід називає дивом. Адже визволителі забирали все, навіть їжу. Особливо лютували, коли почався наш наступ. Пайків було мало, да? Картошки, там, сало, самогон требували все время. Так вимагали чи просили? Вимагали. А що як ти, якщо їм з оружием заходить, що ж воно? Ти ж йому не откажеш, якщо їм з оружием. Ну правильно чи ні? Прісто дороже. Навіть після визволення жителям навколишніх з Лиманом сіл спокійніше не стало. Чимало людей намагається виїхати подалі від лінії фронту. З цим допомагають волонтери. У когось вщент знищений дім, а хтось боїться знову зустрітись з росіянами. Русня ж по лісу бігає, бояться. Бігає по лісам? Ну, звісно. Ой, половина ушло, а половина не успіла. Десь сидять, прячуться, голодні, босі. І злі. Місцеві бояться. Зачистки території поблизу Лиману і досі тривають. Скільки російських вояк залишилось в тилу – невідомо. Але всі вони будуть знищені або взяті у полон. Кільце навколо лиманського угруповання росіян зімкнулось. Ці хлопці виснажені та брудні, але щасливі. Щасливі, що вибили ворога з рідної землі і вижили у цьому пеклі. Їхній підрозділ наступав на Лиман одним із перших. І ця перемога була хоча і швидкою, але далась непросто. Вони в основному там самі старались уходити, тому що по всіх флангах їх брали, вони старались злитися. І в основному вони прикривали відход, щоб їм вийти безпечно. Були такі, що приходили до нас. Почали здаємося, а на самом деле в бой вступали, тобто по-разному. Тепер українське військо іде вперед, звільняючи село за селом, місто за містом. Наснагою хлопців вистачить дійти до кордонів з російською недоімперією. Адже наші воїни знають, за що і за кого вони борються. Слава
Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін! Україна! Понад усе! Я хочу передати привіт своїй мамі. Я її дуже люблю. Я скоро буду вдома. Хай вона мене чекає. І дуже-дуже люблю свою дівчину. Хочу теж їй передати привіт. Щоб все буде Україна. Слава Україні! З Донеччини Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.